Siła łękowskiej kultury. Będą dawać koncert na festiwalu Ukraińska Wiosna w Poznaniu. Mają ze sobą też płytę CD. Przyznam się Państwu, jest jeszcze ciepło do nabycia właśnie tutaj u zespołu. Płyta kosztuje 25 zł. Wspaniała muzyka. Może przedstawię naszych muzyków: Maryczka Koszlińska-Martyniuk, Wiktor Martyniuk, Aleksander Michalicyn i Danilo Innycki. Zaprezentują Państwu pieśni właśnie z tej wspomnianej pierwszej płyty. Są to pieśni kołyskowe, ludowe w ich autorskich, twórczych aranżacjach. Dziękujemy serdecznie, zapraszam na koncert. Доброго дня. Перш за все, я хотіла подякувати за можливість побувати в Криницях, в батьківщині Дробніка, Нікіфора. І, може, хотіла два слова лише сказати про те, що Дробняк і, мабуть, як і всі діти, був дуже близький до природи і до Бога. І, можливо, десь в цьому перегукується наша творчість близькістю до дітей. І цей цикл, який ми хочемо вам запрезентувати, називається «Ковдронька». Ковдронька буде? Може, ковдречка. Тобто щось таке тепле, затишне, м'яке, але в нашій власній сучасній баченні, сучасній обробці. Любиш. Не можу. Що не пам'ятаю людей добре.
Колесонько.
як тільки почне говорити, усе забуде. Колесанка з горіха.
люльку. Лемківська колискова «Люлей же не люлей». Люляй же, не люляй, під зелену гулю,
pan tego pana. Poproś tego pana. No, miło.
Ой, на кота воркота. Opiewiczna.
ще одна Венківська колискова Юлії Жемілєвої. Одна з моїх найулюбленіших колискових. І остання колискова нашого циклу «Ой, ти кіт Муркіт». А з припічках ти
Мишка буде